wish that you could build a time machine so you could see the things no one can see. Feels like you're standing on the edge, looking at the stars. Ну що ж, ми мали прекрасну унікальну можливість познайомитись із всіма працівниками Tech Magic і взяти в них коротеньке інтерв'ю. Про, власне кажучи, інтерв'ю, що ми їх запитували і що вони нам відповідали, ви довідаєтесь просто зараз. І перше запитання. В даних екстремальних умовах, згадайте, як вас звати? Соломон? Ну, напевно, Дейл більше. Оксана, принцеса воїн. Спайдермен. О, був Бетмен. Але з катаною, значить я самурай Бетмен. Майкл Джексон. А Ден Балан за зони. Капітушка, я маленький. Наруто. Адже пригадайте ви, яку подію ми сьогодні разом з вами святкуємо? Воно будь-яке свято, яке є вихідним. Державним, не державним. Певно, обливаний понеділок. Новий рік. Я взагалі не такий прихильник свят, бо це як причина не попрацювати. Різдво, Новий рік. Ні, день народження, день народження. Це буде Різдво. Різдво – це дуже-дуже круто. Праздник на селі. Зазвичай свинку ріжуть, там багато м'яса, а вкусності, як кажуть. Поїхали далі. Яка у вас посада і чим ви, власне кажучи, займаєтесь на роботі? Темним магістром. Не паразит, але він псує. Ну, тобто він суть в тому, що він їсть багато кокосів. Космонавтом. Точняю, я як Сергій, то ж на якісь там мах таке, що то таке. Шаман Вуду. А, мабуть, бджілкою. Котом. А тепер відверто, поклавши руку на серце, відповідайте. Які у вас думки, коли ви приходите на роботу? Я вам не скажу. No. Де Олів'є? Що? Хочу спати. Дуже. Ну так я. Напевно, от хто ці всі люди? Де я? Не знаю, щось не люблю. Водички. Напевно, більше так пити не буду. Коли ви запізнюєтесь на роботу, як ви звертаєтесь до керівництва, а? Тигрик-котик. Малишка. Яка ваша улюблена музика, під яку ви дійсно, безперечно будете танцювати? Таку, де немає ритму, де все так спокійно, що ти хочеш спати і таке. Попса. Руський реп. Оце сільський реп. Шансон, хоча я в дитинстві дуже любила Михайла Круга. Однозначно шансончик. От шансон достатньо. Сьогоднішнє свято безалкогольних напоїв не обійдеться. А що саме ви будете вживати? Горілку з пивом. Текілу з шампанським. Та все можна змішувати. Потрібно просто розуміти наслідки. Від цього змішував. Я би мішав, так веселіше, в принципі, виходить. Пиво з горілкою. Невід'ємною частиною будь-якого свята являються подарунки. А які подарунки вам найбільше подобаються? Несмачні цукерки. Такі квіти, де парфуми всередині. Шкарпетку набиту цукерками. Я бачу, що не продається на заправці. Там якісь сведри йшли, шкарпетки, райтузи, все підряд. Крутиш кубік і тоді вискакує. Що тобі треба робити? Свічки з церкви. Шматочок плитки, яку відламали. Сестру. Ну і наостанку хочемо сказати дуже просто. Рецепт щастя, він такий.
Потрібно любити те, що робиш, і робити те, що любиш. І буде вам щастя. Розвитку, прибутку і багато нових крутих нінць і проєктів. Один наш колега сказав, що про нашу компанію можна сказати стильна, модна, молодіжна. Я побажаю Техмеджику, щоб ми завжди такими лишалися. Щоб на сложні проекти були розумні люди. Тягати за тенденціями, створювати свої якісь тенденції і не відставати від фронтенду, який несеться будь швидше, ніж навіть не знаю що. Хорошого настроєння. Розвиватись, по-перше. Ніколи не унивати, бо ти завжди в бойовому настрої, навіть на новорічний ранок, як то кажуть. І як кажуть в простонароді, щастя, здоров'я, нога еліта. Щастя, здоров'я, багато племінничків. Щастя і багато племінничків. Це здоров'я.